курортний сезон у морському – це поблизу Судака. Ризикує зненацька закінчитися. Напередодні після сильної зливи там зійшов селевий потік, і річка Шелен понесла у море вирвані з корінням дерева, силу селену каміння та гору сміття. На пляжах у районі стихійного лиха нині голосно у рупор закликають відпочивальників принаймні тимчасово утриматися від водних процедур. Саме ця річка стала причиною нинішнього жалюгідного стану курортного селища Морське. Зазвичай навіть непомітна влітку. Після сильної зливи вона вийшла з берегів та перетворилася на бурхливий потік, який змітав усе на своєму шляху. Повалені дерева, огорожі, купа сміття та розмитий пляж. Результат паводку у Морському. Після сильної зливи рівень води у річці Шелен піднявся на 2 метри. Такого місцеві не бачили 50 років. Пошел высокий уровень воды, вода зайшла на стадіон і просто вот как бы проломила этот забор. Найбільше місцеві боялися, щоб не змило автомобільний міст. Бурхливий потік підмив одну з опор. Мало ли, ну така вода. Ведь огородили, щоб люди не смотрели, то тому що упаде туди со страху. Там, де сьогодні обвал, ще вчора була дорога до моря, якою ходили курортники, постраждали і міні-готелі, що неподалік. Там розмило городи, затопило подвір'я. Там городи і забори посносило. Вот так местами там мы по улице ходим, вот так воды по колено. Зранку пляж прибрали від сміття, але сьогодні по обідні паводок повторився. З річки брудна вода стекла у море, пляж розмила, тож курортники шукають іншої дороги до води. А тепер вот где купаться? Это, конечно, катастрофа. Купатися буде, де заспокоює сільський голова. Курортний сезон не сорветься, люди будуть відпочивати далі, все це пляжі ми дочистимо. Знову приберуть пляж вже завтра, планують вивезти усі дерева та сміття, щоб сюди змогли повернутися відпочивальники і почнуть підраховувати збитки, завдані стихією. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.